Звикнути до нормального життя дітям та їхнім батькам на всій лінії конфлікту на сході України допомагають мобільні групи психологів. Головний акцент на роботі з дітлахами, які з власного досвіду знають, що таке війна і як це – ховатися від обстрілів. На одному з таких уроків побували наші журналісти. Майже звичайна середня школа в селищі Діанівка, неподалік Волновахи. Але незвичайний урок. Першокласників тут вчать долати власні страхи, бо кожен з цих дітлахів уже знає, що таке обстріли та небезпека. Під час гри малечу тренують діяти в команді. Вони мають потребність в уваги, зняти стресове стання. Внимание, любовь, забота через игры. Раз на тиждень у Діанівській школі працюють фахівці благодійного фонду «Я Волноваха». Діють за підтримки Міжнародного дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». У групі психолог, соціальний педагог і два тренери. Обов'язково психологи працюють із переселенцями. Марина Парасюк усе життя прожила в селищі Славному біля Мар'їнки. Та з початком збройного конфлікту перевезла двох дітей до бабусі. Нині шукає роботу. Нас ще розбили в 2014 році. Я даже запомнила, 12 сентября первый обстрел был, 14-го нам прямое попадание в дом было. В общем, разбили, потому что там уже нету и живого места. А дітвору сразу сюди відправила. У класі поряд теж заняття, але вже для випускників. Тема уроку – як подолати злість та агресію. Така проблема є майже в усіх молодих людей. Звісно, потрібно, тому що время зараз дуже неспокійне, і у всіх багато отрицательних емоцій, злості, насправді. Діти теж це відчувають, дуже переживають. Загалом під опікою психологів та педагогів у Волноваському районі майже 200 дітей. Однак фахівці працюють з цілими родинами, бо майже кожен на Донбасі потребує такої допомоги. Люди хочуть і самі просять такої підтримки. І вони позитивно ставляться і приймають цю допомогу. Не було випадків, де люди відштовхували б наших фахівців. Часто мобільним групам ЮНІСЕФ, які також надають психологічну допомогу по всій лінії конфлікту, складно дістатися до окремих районів. Однак щойно стрілянина стихає, вони їдуть саме туди. Оксана Михайлова, Денис Розенков та Дмитро Дубіна. Факти ICTV.